Тому першою ознакою спасенної купелі – це є церква, де ми є об'єднані. Ми любимо один одного, ми підтримуємо один одного, ми любимо свою церковцю, ми її підтримуємо в красі, в добрі. І Господь Бог через ту нашу єдність у парафії, у спільноті, тішиться, бо тих, що вибрав, вони люблять один одного. Тому дуже важливо у ваших парафіях, у ваших спільнотах будувати ваші відносини на любові. Не будьте причиною, що через вас спільнота дістає тріщини, бо ви тому на зло вказуєте, той недобре робить, той недобре робить. То що скажете, мовчати, якщо роблять щось зле? Навчіться перший раз любити, а потім будете казати, але в любові, а не в злобі. Злоба – це є ознака диявола.